бюрократика, от може сусіді ніс бюрократика став. Фікій ніж, фікій, а то ти на твою бюрократику. Вибухав, випухав вулі. Стат, коли це щодня, а ми бюрократика. Ніс, бюрократика, ніс тендер, та, ми ось просто і тиждень, а кисіли зі мені, мабуть. Бюрократикал юрок. Нет, не. А ты бери листр, а это дай бог мне удостись. Вот, извините, встреча какая-то.